Дивіться у випуску, коли відбудують знищений пожежею 30-ліття тому корпус Черкаського національного університету. Єдиний спосіб, який ми бачили вирішення цієї проблеми, це розробка інвестиційного проєкту, державного інвестиційного проєкту. Профтехучилища чи професійні навчальні центри, що передбачає реформа освіти? Заклад професійної освіти, він має заробляти гроші. Кубик Рубіка на швидкість. У Черкасах вперше відбудеться фестиваль спідкубінгу. Ми готові прийняти велику кількість дітей. Ми просто будемо думати, в якому форматі проводити ці змагання. Відчуття ритму з пелюшок. Дворічний черкасець грає на барабанах. Дев'ятнадцята година, час новин на нашому телеканалі. Добрий вечір. Четвертий корпус Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, що згорів вщент 28 років тому, цьогоріч розпочнуть відбудовувати. Питання відновлення корпусу порушували не один раз, утім через відсутність фінансування відбудували його частково. Цього року у державному бюджеті заклали необхідні для реконструкції кошти. Оце був коридор, і оце з цього боку, і з цього боку були аудиторії. Доцент Черкаського національного університету Сергій Дерій пригадує події 24 квітня 1990 року. Тоді він був деканом біологічного факультету, який розташовувався у четвертому корпусі ЧНУ. Я так відкриваю, і так стеля тільки, який спіг закрити двері, щоб... От. Виносили шкафи з мікропрепаратами, з обладнанням і так далі. Приміщення четвертого корпусу ЧНУ побудували у 1932 році. Перекриття, перегородки були пустотілі, дерев'яні. Тож, коли у вентиляції хімічної лабораторії сталося замикання, ці конструкції спалахнули як сірник, розповідає старший помічник керівника гасіння пожежі Юрій Філіпов. Прошу, у ребят почали на... В бойовках плавиться повітря, це температура дуже сильна. Для ліквідації загорання пожежним довелося вручну зірвати металеву покрівлю. Вони рятували людей, хоча ті не уявляли масштабів пожежі, пригадує Олександр Гальченко. Ми біжали по коридору, кричали, що покинуть всім поміщення. І коли відкрила двері, професор мені сказав, що молодий чоловік, ви не на іпподромі. И не сильно топайте. И тут в момент штукатурка падает на него, и огонь, потолок начался гореть. Пожежники працювали у спецмасках. Втім, у повітрі містилося стільки хімічних речовин, що 19 рятувальників отруїлися, а командир відділення Олександр Жирний помер. Отруєння отримали якраз люди, які працювали на криші, на повітрі. От. Але ніхто не міг догадатися, що в повітрі на вже під час горіння була така кількість отруйних речовин, яка могла повлияти на людей. Нині про події 1990 року у центрі Черкас нагадує напівзруйнований корпус ЧНУ. Студенти-викладачі біолого-психологічного факультету через брак аудиторії частину пар вимушені проводити у першому корпусі університету. На відбудову четвертого корпусу у держбюджеті передбачено 19 мільйонів 400 тисяч гривень. Однак цієї суми недостатньо, каже перший проректор закладу Василь Мосієнко. Єдиний спосіб, який ми бачили вирішення цієї проблеми, це розробка інвестиційного проєкту, державного інвестиційного проєкту, під який держава могла виділити кошти. Ми сподіваємось на те, що наш проєкт – це буде лише один із етапів, так? Тому що для реальної відбудови необхідно мінімум 3-4 роки. Про відбудову університету на останній сесії Черкаської міськради згадав депутат Олексій Мельник. Втім, його колеги інвестиційний проект не підтримали. Мовляв, нічого не знають. Як можна голосувати за рішення, яке фактично невідоме? За кота в мішку не голосують. І прикро, що університет, нікого не було із представників університету, щоб пояснити дану ситуацію. Перший проректор ЧНУ Василь Мосієнко говорить, з проханням надати можливість представнику університету презентувати проект вже звернулися до міської ради. Депутати мають зрозуміти, що мова не йде про залучення коштів
міського бюджету. Тобто мова йде про підтримку нас, власне, в просуванні отримання коштів з бюджету України. Поки ж у відремонтованій частині корпусу навчається понад 1000 студентів. У дві зміни – через нестачу аудиторій. Пожежа у Черкаському національному сталася 28 років тому. У 2007-му частину будівлі відремонтували, і нині тут відбувається заняття. Інша ж частина має такий вигляд. Ольга Уржій, Олександр Кулик, новини. Профтехучилища чи професійні навчальні центри. Освітня реформа передбачає поступове реформування ПТУ на центри професійної освіти. Фінансувати училища має місцева влада. На Черкащині 19 професійно-технічних навчальних закладів, 5 із них в обласному центрі. Ірина Філенко продовжить. Учень Владислав Клик у Черкаському професійному автодорожньому ліцеї вчиться на механіка. Професію обрав не випадково. Батько хлопця працює водієм більше 20 років. Професія понравилась. Хочу продовжити її професію. Майстер виробничого навчання Володимир Малюта каже, під час уроків навчаються, а поза складають із учнями ось такі ретро-мотоцикли. Мотоцикл колись МТ-11 київського заводу. Ну, ми його зробили йому повний тюнінг. Тут перероблена рама, друге колеса стоять, стартер, другий генератор. Сидіння, бак, ну, в общем, все перероблено. Ольга Філіпова на посаді директора навчального закладу працює з 2012 року. Зараз автодорожній ліцей існує за рахунок місцевого бюджету, який забезпечує зарплатню викладачам, комунальні послуги, харчування для малозабезпечених та стипендію. Натомість матеріально-технічна база навчального закладу бажає бути кращою, говорить пані Ольга. Хотілося б, щоб ми вчили робітників не тільки на тих старих автомобілях, а щоб ці автомобілі були трошки новіші. Ті трактори, на яких ми навчаємо дітей, на екскаваторах, тракторах, щоб вони були сучасними. Але цього у нас немає. Цьогоріч обласні навчальні заклади отримали із обласного бюджету 160 мільйонів гривень, а міські – 74 мільйони з місцевого. І хоча у бюджеті не передбачено коштів на розвиток матеріально-технічної бази чи придбання новітнього обладнання, вихід є, переконує начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації Валерій Данилевський. Заклад професійної освіти, він має заробляти гроші. Тобто в нього передбачено, що в результаті виробничої діяльності, виробничого навчання створюється якесь суспільне благо, якийсь продукт, він має реалізовуватись, і заклад має заробляти гроші, або послуги надаються. При проходженні практики передбачається, що частина коштів спрямовується учню, частина навчальному закладу. Ще один варіант – дуальна освіта, коли підготовкою фахівця займаються і навчальний заклад, і майбутній роботодавець. Якщо роботодавець хоче отримати фахівця навченого на певному обладнанні, то він має або надати закладу це обладнання, бо учні мають з ним працювати, навчатися, або ж учні мають на умовах договору виробниче навчання проходити на цьому підприємстві на тому обладнанні, на якому будуть працювати по закінченню навчального закладу. Валерій Данилевський додає, Євросоюз готовий підтримувати рівень професійно-технічної освіти в Україні та виділяє значні кошти для її розвитку. Потрібно лише правильно оформити грантову заявку, аби вона знайшла підтримку та була достатньо переконлива для грантодавця. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини. Кубик Рубіка на швидкість. Черкасці матимуть можливість продемонструвати спритність рук і швидкість мислення. У міській гімназії номер 9 вперше відбудеться чемпіонат спідкубінгу. Спочатку хрестовина, потім бокові пари, за ними третій шар і шапка. Вова Асауленко складає кубик Рубіка на швидкість. Нині у його колекції їх 18. Спідкубінгом хлопець почав займатися півтора роки тому. Просто треба гарно запам'ятовувати різні комбінації і знати, як куди застосовувати, тобто, щоб знати, як вирішити ту чи іншу ситуацію. Вивчити усі комбінації кубика неможливо, оскільки їх існує мільйони. А от запам'ятати 50 і більше можна, каже спідкубер Євгеній Ішечкін. Щодня він тренується на перервах між уроками, а ще по півгодини вдома. Півпав – це базова комбінація, найпростіша. Потім Запад, Австралія,
лямбда, PLL, LL, ну це такі більш складні. Вова Асауленко складає кубик Рубика 3 на 3 за 15 секунд. Встановлювати рекорди – не головна мета. Вирішувати щоразу нові головоломки набагато цікавіше, розповідає хлопець. Ось кубик сквер називається, ось він міняє різну форму. І його мені подобається збирати найбільше, бо це моя найновіша головоломка. І її збираю за 2 хвилини. Цьогоріч проявити усі свої уміння черкаські спідкубери зможуть на відкритому чемпіонаті. Організовує його 9-та міська гімназія. Check Champ Open 2018 проходитиме за кількома напрямками. Складання кубика 3 на 3, 2 на 2 та оригінальних. Ми готові прийняти велику кількість дітей. Ми просто будемо думати, в якому форматі проводити ці змагання. На сьогоднішній день зареєструвались 23 учасники, це тільки з п'ятниці ми оголосили реєстрацію. Серед них є не тільки учні нашої гімназії. Психологиня Наталія Ключко розповідає, спідкуберінг гарно розвиває логіку та дрібну моторику. Тут працюють усі пальці. Вказівний і великий швидко прокручують верхню грань, середній і безіменний – нижню. Мізинці фіксують кубик. Складаючи кубик Рубіка, дитина виконує багато рухів – вгору, вниз, вправо, вліво. Паралельно з цим розвивається мовлення і дикція дитини, тому що відділи головного мозку, які відповідають за розвиток мовлення, знаходяться поряд з відділами, які відповідають за дрібну моторику. Продемонструвати спритність рук і швидкість мислення можна 30 березня. Поки що черкаські спідкубери готуються до змагань і набираються досвіду. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини. Він має відчуття ритму з пелюшок. Черкасю Тарасу Мироненку лише 2 роки і 9 місяців, а він вже грає на барабанах. Хлопчик запам'ятовує короткі мелодії і намагається їх відтворити. З маленьким барабанщиком познайомилась Ольга Котляр. Так, з паличками і барабанами в руках проходить кожен день Тарасика. Батько хлопчика служить у християнській церкві. Розповідає, сина бере з собою щодня. Там хлопчик і грає. Вистукувати перші ритми юний барабанщик почав, коли йому був рік. Він почав там олівці набити прості, по чому-небудь, там по столу, по стільцях, по підлозі. А потім йому на рік подарував дідусь, мій тато, подарував йому робочий барабан макстановський. І він якби почав на ньому грати. Найбільше хлопчику подобається грати веселі й драйвові композиції, зауважує Максим Мироненко. Він як Зорово і там на слух, він чує і він якось це реалізує. Тобто його зараз ніхто його фактично не вчить. Тобто він це Лана щось починає дружина грати, то він якби під нього трошки підставиться. Мама хлопчика закінчила музичне училище в Полтаві. Нині виступає разом із гуртом у церкві. Привчає сина любити музику і вчить нот. Дідусі Тарасика по маминій і татовій лінії теж барабанщики. Це ж він забирає всі лаври собі, це ж я його навчив, це ж я його навчив. Ну, тобто позитивно, звичайно, якби намагається якось щось допомогти. Та. Дідусь зараз з ним не займається? Ну, дідусь за часу мало, але тобто, коли є можливість, я думаю, він приділяє цьому часу. Тато грав в армії в групі і на барабанах, потім грав в рок-групі на гітарі і на клавішах. І просто, ну, він йому не показував, він просто захоплюється. Віддавати Тараса до музичної школи Іоланта Мироненко поки що не збирається. Втім, каже, підтримувати синочка у його захопленні буде. Коли віддавали просто в студію музичне училище, це набагато менший термін, скажімо так. І вони вчать, ну, я з свого досвіду знаю, що просто вчать те, що зручніше і те, що знадобиться грати зараз. Ну, не нотки так поступово, крок за кроком, а конкретні вже якісь ритмічні малюнки. Зараз хлопчик готується до виступу перед великою аудиторією. Організують міні-концерт, коли він запам'ятовуватиме довгі композиції. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини. Максим Кідрук, Оксана Забужко, Артем Чех та ще багато відомих письменників прийдуть до Черкас у квітні на книжковий фестиваль «Маестро». Сюрприз від гурту «Тік» – сучасний лекторій. Чим ще дивуватимуть черкасців на другому книгофесті, знає Юлія Норовкова.
Більше локацій та просвітницьких лекцій чекає на відвідувачів заходу у Черкаській обласній філармонії, де й відбуватиметься фестиваль, розповідає ініціатор його створення Людмила Фіч. Однією із новинок цьогорічного маестро стануть перформанси. Ми звертатимемось до цікавих, відомих людей черкащан, просимо їх підготувати під якогось конкретного автора якісь цікаві фішки і провести цю незвичну, нетрадиційну презентацію. Сила у національній єдності – така тематика другого книжкового фестивалю, розповідає координатор ярмарку Наталія Ярошенко. Ми запрошуємо більше, ніж 50 видавництв. З них значну частину будуть займати саме дитячі видавництва та видавництва, які займаються крафтовими виданнями, які займаються чимось більш творчим, ніж було минулого року. Крім того, до нас прийдуть одні з найбільших видавництв України, провідні видавництва. Окрім спонсорської підтримки, організатори зареєструвалися на краудфаундинговій платформі «Спільнокошт», де кожен охочий може поділитися гривнею для створення книжкового івенту. Також там можна взяти участь в аукціонах та викупити зустріч із улюбленим автором. Ми дуже вдячні всім і всій Україні, яка відгукнулася, яка активно нас підтримує. Ми вже станом на сьогодні зібрали близько 60%, але ще трохи, ще 40 залишилось. Це все ж таки значна сума. Другий книжковий фестиваль цього року відбудеться із 20 по 22 квітня у Черкаській обласній філармонії. Нагадаємо, торік його відвідали більше 10 тисяч черкасців та гостей міста. Юлія Неровкова, Тамас Горозія. Новини. Студенти Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля готуються до чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту. Змагання розпочнуться 27 березня і триватимуть до 30-го. До Черкас завітає 27 команд. На тренуванні була Олена Нечитайло. Тиждень до змагань. У залі кипить робота. Спортсмени готуються до чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту. Цьогоріч у колективі 15 спортсменів, серед них дві дівчини. Вони змагатимуться у підійманні штурмової драбини та подоланні 100-метрової смуги з перешкодами. На тренуваннях зараз вже пройшов підготовчий період такої загальної фізичної підготовки. Зараз за останні два тижні більше йде психологічна підготовка, поведінка спортсмена при виконанні тієї чи іншої вправи і досягнення вже не в фізичному плані результату, а морально, щоб спортсмен міг виконати вправи і показати високий результат часу. Валерія Головчук – новачок у цьому виді спорту. Дівчина займалась легкою атлетикою, а нині 3 місяці готується до чемпіонату України. Цьогоріч вперше на турнірі змагатимуться дівчата. Перші рази було страшно, боялася, що можу впасти, але потім це вже якось на рефлекторному рівні почало. Все потрібно, тому що і сотня важлива, і штурмовка. Більше, звичайно, не сотні ми сиділи. Це бар'єр наш такий самий. Він хоч і маленький, але все-таки там теж є труднощі. Пожежники провели складну підготовку. Вони тренували щодня, вранці та ввечері. Вперше участь у змаганнях бере студент Олег Кузьбань. Втоми немає, але поки зараз такий є, як заряд, але все одно йде як і психологічне, і фізичне навантаження. Психологічно треба себе правильно настроїти, щоб доказати, що ти можеш пробігти, собі по-перше доказати. Якщо ти вийдеш психологічно не готовий, ти просто не зможеш пробігти. Відповідальність є особливо перед тренером, доказати тренерам, що не дарма сюди поступив, що можу показати дійсно достойні результати. Перед черкаськими пожежниками стоять лише найвищі завдання. Адже на минулому чемпіонаті України 2013 році спортсмени здобули перемогу. Ми не ставимо якісь заняти там 3-е, 5-е, 17-е місце. Тільки команда добивається результат, коли вона ставить перед собою тільки перше місце. А там уже як получиться. Олена Нечитайло, Олег Кураш. Новини. Це всі новини на цю годину. Затишного вам вечора. До завтра.